До Одеси прилетить світова зірка електронної музики Армін Ван Бюрен. 23 серпня він вперше виступить у Південній Пальмірі в рамках британського фестивалю «Ghost Kitchen». Як повідомили нам організатори, у цій події багато нового не тільки для Одеси, але і України в цілому. По-перше, фестиваль пройде на Куликовому полі, і на час проведення його територія буде огороджена двома лініями додаткових зборів. Через безліч коридорів входу та контроль квитків на фестиваль пройдуть тисячі любителів танцювальної музики. Тут буде встановлена велика технологічна сцена, кіловати звуку та тони іншого обладнання. Кількість вхідних квитків обмежена. Другою новинкою організатори називають популярний в Європі вечірній формат заходу. Фестиваль відкривається о 16-й годині та триватиме до 22-ї. Сам Армін Ван Бюрен представить 2,5-годинну програму, а на розігріві виступлять українські діджеї. Нагадаємо, що візит 23 серпня в Одесу стане для Арміна Ван Бюрена першим. Кожен його виступ в будь-якому місті світу відрізняється аншлагами. Нагадаємо, що Армін Ван Бюрен відомий як легенда електронної музики. 4 роки поспіль він був на першому місці в головному діджей-рейтингу планети – DJ Mag Top 100. Володар вражаючої кількості престижних нагород, офіцер помаранчевого ордена, один із самих значущих артистів за всю історію танцювальної музики. Відразу після свого шоу на Куликовому полі Армін Ван Бюрен на приватному літаку вилітає до Львова, де і виступить всю ж ніч, також на фестивалі «Ghost Kitchen».